Лисенко, я представляю громадську організацію «Вірний шлях Харків». Ми приїжджаємо із Хмельницького один раз на тиждень, співпрацюємо із проєктом «Діти війни». Приїжджаємо до діток, які постраждали від військових дій. І ми зі своєю програмою, це арт-терапія для діток, де ми малюємо, ліпимо, клеїмо, де ми пізнаємо себе, де ми вчимо їх, як правильно справлятися з тими чи іншими ситуаціями. Є у нас програма, де ми їх стараємось підбадьорити, щоб вони трішки відволіклися від тієї обстановки, яка в них була там вдома. І також в кінці це такий презент, ми роздаємо смаколики і розвиваючу літературу.